Зараз 31 числа вийде. Окей, ви дізнаєтесь це першим. Давай, ексклюзив від Тіни Кароль. Чекай, чекай, чекай. Тобто зараз нічого не скажеш поки? Ні, я скажу. Так, вийде альбом, який називається «Лелека». Він створений для фешн віку в Японії. Це фешн-тиждень в Японії, який присвятив час і там день українській колекції, українському дню. І саме для виступу під час демонстрації українського дизайнера я буду виступати і співати зовсім незвичні для себе пісні, тому що я зробила колаборацію з діджеєм, який грає музику транс, а сама я вибрала пісню «Червона калина» та «Коломийку» і зробила в сучасній обробці, ну, чесно, це так дивує тим, що я просто випала з свого амплуа, стала зовсім іншою, навіть сама здивувала, що я це змогла зробити. От, і 31 числа можна буде вже трохи собі включати ранком, аби отримати бадьорий настрій, щоб бити москаля. Так, ну тоді ми тебе...